Не записував би більше відео. А так, як ви просите записувати більше ще відео, записую. На 209 рівні в мене там подія на Кейптаун. Одна приманка не прокачана на Кейптауні. Епічна. Подія якось там називається з рідкостями. Із-за цієї епічної приманки, епічна першого рівня. Велика ймовірність не закрию подію. Остання коробка. Якщо прокачаю цю епічну, то в мене стане 210 рівень і прокачається одна додаткова локація. І от воно те потрібне, постає питання. Зовсім не потрібно. Зіграю подію на 209-му. Подивлюся ситуацію і там вже дуже хочу записати відео про початок гри на даний момент, коли гравці з нуля починають грати. Відбулися дуже цікаві зміни такі, яскравий початок. До прикладу, на карті локації попадаються 15 зірок. В мене велике питання. Попадаються постійно? Перший варіант. Другий варіант, попадаються якийсь час. Місяць-два, а потім перестають попадатись. В мене є аккаунт старий, 4-й рівень. Там також нові налаштування витягування риби. Але при цьому там в мене не ловляться 15 зірок з карти локації. І от знову ж таки питання. Ті 15 зірок на початку завжди будуть ловитися? Або вони ловляться певний час, а потім припиняють ловитися? Нагадаю, припиняють ловитися. Але в цілому дуже цікаво. Дуже цікаво. Пограю поєдинки, поки не закінчиться виклик на легендарну, і тоді вже забереться останнє. Можна типами, але це витрачати наживки, посилювачі. Воно того не вартує. Стосовно першого рівня, початку, в мене нема на чому записати. В мене вже всі пристрої, які тільки в мене є, всі зайняті.
А щоб зняти, потрібно мати окремий пристрій, там де буде окрема пошта, і на якому я до цього не грав ще. Не можу записати. Поки зможу записати, ці налаштування початку гри вже можуть змінити. Дуже прикро буде. І от вже довгий час думку гадаю, як це краще прокрутити. Ще й знову канал заблокували. Не канал, а відео. Вже 100% зараз друге відео буде викладатися на паралельному каналі. Дарма чекаю, потрібно було ловити. З вами забалакався. Поєдинки виграти буде нереально. Так, на лайті. Початок події. Всі будуть форсувати поєдинки. Що це суперник плаче якось? Що цим він хоче сказати? Віддав поєдинок. Оце так ти молодець. А чому ти віддав поєдинок? Закрив все завдання і вже зливає поєдинки суперник. Перші золоті медальки. Як мені на вас щастить. Також ловить без посилювачу. Швидко ви відіграли вже. Увімкнув посилювачу. Дивно ти так. Нормально граєш, для чого ти вмикнув посилювачу? Вигравав і ввімкнув посилювачу. Монстр, 1000 чемпіонатів, 11 тисяч викликів. А у мене скільки викликів? Де ті виклики? 7000 викликів. Не дотягую до монстрів. І локація прокачана, а звичайно 11 зірок не ловиться.
Ти ставив питання стосовно, які умови перебування в клані, гачки, 11 КП, по якій причині я видаляю. Повторюю, роками, скільки там, 6, 7, 8 років дотримувався такої стратегії. Тихо, мирно, спокійно. Накопичувалися гравці, старі, не видалялися. Максимально не видаляв старих гравців, так як з вами старими гравцями вже граємо майже десятиліття. Зараз в мене є два варіанти, як я дивлюся на гравців. Перший варіант – гачки, або один з варіантів, правильніше сказати. Головний акцент роблю на гачки. Буде в нас з гачками все нормально, буде в нас з іншим все нормально. І другий варіант, як я дивлюся, це тут. Рейтинг чемпіонів. Два показника гравців. Дивлячись там і там, постійно. По таким причинам, варіантам видаляються гравці з клану. Перед цим я завжди вам попередження пишу. Наступні гравці такі на видалення. Ті, хто про себе мені сказав в двох словах, хто ви, що ви, де ви. Деякі в нас гравці є люди, можна казати, не можна казати. Певної професії. Ви мені за себе це написали, декілька слів, і тепер я розумію вашу ситуацію як варіант, коли ви можете на певний час зникнути. Хто з вас мені нічого не пише про себе, я не знаю, хто ви, що ви. Ви зникаєте на тиждень. Ви мені про себе нічого не сказали. Ну от в нас зайшов новий гравець. Зайшов, грав нормально, починав грати. А потім почав зникати на день, на 2, на 3, на 4. На гачках був відсутність. Я написав, наступний на видалення цей гравець. Якщо б зараз клан був переповнений, цього б гравця я вже видалив. Так як у нас є одне місце, тримаю. Також ще пару гравцям написав, ви також наступні на видалення. Через гачки. Розумію, всім погано. У всіх нема часу. У всіх життєва ситуація. Але потрібно вийти на такий рівень. 11 КП. Ми зайшли, швиденько набили гачки
в 11 КП і за пару годин закрили той 11 КП. Виходимо на цей рівень. 50 гравців – це не так вже мало. Гадаю, багато хто з вас до цього не дуже так відноситься. Тобто має час, має змогу набивати гачки, але при цьому не набиває. Знає, вас ніхто не видалить і граєте собі так, пливете по течії. Але на даний момент течія вже змінила трохи свій напрямок і трохи по-іншому. На даний момент відбуваються події. Ще одне з питань. Казав вам, попереджайте за 11 КП. Не можете грати? Попереджайте. По крайній мірі я буду це мати на увазі. Попереджають одиниці з усіх. Одиниці. І то вже після того, як 11 КП закрився, я там не зміг зіграти. Мене це не влаштовує. Гадаю, це неправильно. Попереджайте, не можете грати до початку 11 КП. Не можете зайти в гру, так для цього існує Viber-група гри. Туди напишіть, не можу грати. Не потрібно взагалі в гру тоді заходити. Коли сталася якась ситуація, коли ви не можете грати. Але ж ви ніхто цього не робите. Також постійно кажу, як ви до мене відноситеся, так і я до вас відношусь. Дарик. Граю на паралельному, що відволікаюся і туди. На той канал. Добре малим гравцям не відкрили нову локацію. Поки витягну і поєдинок закінчиться. Також стосовно питання ставилися розповідати для новачків щодо чого. Також кожного дня й пишу вам в грі.
І в відео кожного дня майже це кажу. Є окремий список відтворення для починаючих гравців. Він так і підписаний. Кожного дня про це кажу. Наче ви і відео дивитеся. І чат гри читаєте, але при цьому там деякі речі змінилися від початку гри. Але в цілому там основа є, як починати гру. І основні моменти. І по вудкам, і по дереві, і по гачкам. Виклики провтикав. Нагорода з виклика повинна пройти і забрати останні нагороди. Сьогодні подія дуже швидка. На вибір завжди швидка така. Якось записував відео, закрив подію в одне відео. На ось і остання забралась. Легендарна є в тебе? Нема легендарної? Built on loyalty. І от постає питання, на кой гравцям, у яких є ліцензія, дають ще раз ліцензію, ту ж саму. А тих, в кого немає ліцензії, впевнений, вони останню забрати не можуть. Позакривати завдання, які можна. Може в рейтингу залишусь. Рейтинг 1000. А воно того не вартує. Рейтинг нічого особисто мені не дає, а при цьому потягне посилювачі. Ну, такі справи.